Нездорове міністерство. Обіцянка є, вакцини нема. Чи відправлять у відставку очільника МОЗ? І чи скоро терпець українцям увірветься? Манна пенсійна для обраних. Кому з 1 березня підвищать пенсії? А хто з пенсіонерів залишиться за бортом індексації? Борщ за ціною фуагра. Чому знову дорожчають продукти? І що далі зросте в ціні? Пожежна небезпека. Чому українські багатоповерхівки горять, наче свічки? І хто в цьому винен? Вечір добрий, час подробиць тижня. Я Олексій Ліхман. Український політикум прожив цей тиждень у стані нервового зриву. Всі чекали п'ятничного засідання РНБО і робили ставки. Кого цього разу зачеплять санкції? Чуток було багато, тож істерика ближче до кінця тижня просто зашкалювала. Попередній президент, наприклад, за добу до засідання кинувся рятувати телеканал, який йому, до речі, давно приписували. Саме ж рішення Радбезу було радикальним. Санкції щодо 8 осіб і 19 компаній. Олександр Васильченко – детальніше про найгучніший скандал тижня. Чекайте на жорсткіші рішення. Так, ще тиждень тому Володимир Зеленський анонсував чергове рішення РНБО. Весь цей час політики, експерти і журналісти гадали, що ж ухвалить Радбез. Версій було так багато, що дехто пішов на випередження. Петро Порошенко заявив, що купив телеканал «Прямий» у колишнього голови КМДА та нардепа Володимира Макеєнка, проти якого подейкували, могли запровадити санкції. І ось вечір п'ятниці, 19 лютого. Засідання відбувається у напівзакритому режимі. І одразу новини. Рада національної безпеки і оборони запровадила санкції щодо 19 компаній, зареєстрованих на території Молдови і Росії. А ще проти 8 осіб. 5 громадян Федерації і 3 громадян України. Серед них – народний депутат Віктор Медведчук та його дружина Оксана Марченко, а ще Наталя Лавренюк, цивільна дружина Тараса Козака. Санкції вводяться на все майно, яке є підпорядкування пана Медведчука. Все майно, яке є, скажімо так, згідно тих пунктів санкцій, які будуть накладені, вже накладені на сьогоднішнє рішення Ради національної безпеки і оборони, найближчим часом вийде указ президента, там все ви побачите, про що йдеться мова. Служба безпеки України веде сьогодні кримінальне провадження по статті 258, частина 5, це фінансування тероризму. І це розслідування СБУ і стало підставою для запровадження санкцій. Крім того, Радбез розглядав питання про нафтопровід «Прикарпат-Захід-Транс», який з держвласності перейшов у приватну. Його вирішили повернути державі. Відпрацювати відповідні механізми має Кабінет міністрів. Дана вказівка всім відповідним органам, по-перше, в законний спосіб повернути це у власність українського народу, і, по-друге, розібратися, як так сталося, що власність держави опинилася в приватних руках. У партії «Позиційна платформа за життя», головою політради якої є Віктор Медведчук, санкції назвали незаконними та недемократичними. Головний аргумент – їх запровадили до рішення суду. Відеовідповідь напередодні записала Оксана Марченко. У зверненні заявила, що йде у політику. Тепер вмісто одного Медведчука ви отримали ще й Марченка, яка ніколи не стремилась в політику, але ви не залишили мені вибору. Сьогоднішнього дня я вступаю в партию «Оппозиционная платформа за жизнь», где своей главной задачей вижу защиту украинского народа. Володимир Зеленський рішення Радбезу публічно не коментував та указ підписав напередодні ввечері, чим і ввів у дію санкції Ради безпеки. Ось він на офіційному сайті президента. Реакція аж на санкції різна. Сполучені Штати їх підтримали, про це йдеться в заяві посольства, у Росії назвали тривожною інформацією. Олександр Васильченко, подробиці тижня, телеканал «Інтер». До ютюбився Анатолій Шарій. Цього тижня Служба безпеки України офіційно оголосила підозру блогеру. Його обвинувачують у державній зраді та розпалюванні національної ворожнечі. В СБУ вважають, що Шарій дискредитував державну політику України і навмисно поширював викривлену інформацію. Завтра блогера-втікача чекають на допиті. Сам Анатолій Шарій, який зараз живе в Іспанії, заявив, що його кримінальна справа – це чиста політика, і на допит він, звісно, не прийде. В СБУ пообіцяли, якщо Шарій не з'явиться, його оголосять у розшук. Прокляття посади. Пандемія відправила в заслання вже другого міністра охорони здоров'я. Пам'ятаєте, як рік тому Зоряна Скалецька 2 тижні сиділа в Санжарах?
чинного ж очільника послали ще далі. У ніч проти п'ятниці Максиму Степанову дали курс на Індію. Навіщо він туди так раптово полетів, до кінця не було зрозуміло нікому. Аж ось новина. Міністр домовився про 500 000 доз індійської сироватки Covishield. Щоправда, жодна з європейських країн нею щеплень не робить. Зате Індія щедро ділиться нею із сусідніми бідними країнами. То що везе нам міністр і чому ситуація з вакцинацією в Україні нагадує відому одеську приказку «все кипить і все сире»? Пояснить Анна Філь. Вакцинація у світовому прокаті. Штати, Євросоюз, Ізраїль, Емірати, а ще Зімбабве, Камбоджа й Бангладеш. Усі вже активно роблять щеплення. А що в Україні? Довгоочікувана прем'єра. Квиток є, прийшли, місця зайняли. Аж тут кажуть, кіна не буде. І знову крутять анонси з обіцянками. Тож хто винен, що на картину, яку вже весь світ переглянув, ми опинилися останніми в черзі? Спершу трохи історичної хроніки. Там збереглися і герої цього серіалу, і їхні репліки. Плануємо розпочати відразу після 15 лютого. В районі 15 лютого. День Х настав, а на екранах укотре місія нездійсненна. Виникли певні технічні проблеми логістичного абсолютно характеру. Я думаю, що вони будуть вирішені буквально за декілька днів. У заплановану дату 15 лютого не прийшла ані безкоштовна Pfizer, ані законтрактована AstraZeneca. Більше того, ці два препарати лише наступного дня подали на реєстрацію в Україні. Вакцина проти коронавірусної хвороби реєструється за спрощеною процедурою до 5 днів. А очільник МОЗ теж після дня Х і перед днем звіту в Раді полетів до Індії по вакцини. І тут уже в найкращих традиціях Болівуду. 2 дні Максима Степанова не було, ніхто не розумів, про які сироватки він там домовляється. Аж ось новина. Україна отримає 500 тисяч доз, тільки не AstraZeneca, як обіцяли, а її індійської версії під назвою Covishield, тобто щит від ковіду. Обидва препарати нібито роблять за однією формулою. Это одна и та же вакцина, просто она сделана в разных, на разных заводах. І британська AstraZeneca, і індійський Covishield – це векторні вакцини. В основі – ослаблений вірус. Він змушує імунітет людини виробляти антитіла до будь-яких коронавірусних інфекцій. Обидві невибагливі до температур. Та все ж різниця між ними є. І починається вона з ціни. Covishield коштує близько $3 за дозу, а AstraZeneca – 4-5. Для європейців вакцину виготовляють у Бельгії та Нідерландах. А дешеві аналоги – спеціалітет Індії. Інститут сироватки – уже давно королі вакцин світового масштабу. Більше ніж 10 років тому у них у гостях побували наші журналісти після численних випадків побічної дії щеплення від кору. Нас уже ніщо не може зупинити. Ми знизили світові ціни на мільйони, сотні мільйонів доларів. Ось чому ми тепер захищаємо населення цілого світу. Уже тоді Індія вела вакцинну дипломатію, дарувала сироватку бідним країнам як гуманітарну допомогу. І нині антиковідною сироваткою Індія вже поділилася з менш заможними сусідами. 500 000 доз отримали Бангладеш, Бутан, Шрі-Ланка, Афганістан, М'янма. Безкоштовно. Тоді як Україна, вочевидь, за свою партію платитиме. І хоча людям ще достеменно не пояснили ані умов контракту, ані особливостей цієї вакцини, її вже вантажать. І цей процес зафільмував і закинув у свій Фейсбук сам Степанов. Ну а поки міністр був в індійському вояжі, у Києві влаштували медичне шоу. Повністю висипайте, так. Спалахи фотокамер і десятки журналістів. Так муштрують тих, хто в авангарді вакцинації. Зібрали відповідальних за логістику з кожної області на тренінг. У вас льот попав під коробку і вона немножко не стала на місці. До речі, коли посадовці всім обіцяли, що процес почнеться цього тижня, майстер-класи для лікарів були розписані чомусь аж до кінця лютого. Самі медики кажуть, на місцях готові зустрічати сироватку, аби була хоч якась. Це вже буде видно, що скільки воно прийде, бо тому що місця в нас є достатньо. У нас зібрана повністю та інформація, у нас навіть є вже поіменні списки. Навчання проводить логістична компанія, яка розвозитиме вакцину з аеропорту Бориспіль по областях. На підприємстві зізнаються, договору з МОЗ досі не мають, працюють на чесному слові.
договор еще не подписан, поэтому по каналам USAID они это не объявляют. Поэтому мы ждем подписания договора. Та й навчання проводять не за гроші міністерства. Це ініціатива ЮНІСЕФ та інших міжнародних організацій. На запитання, чому тренінг проводять лише зараз, нас відсилають. Мінздраву. А міністерство виправдовується, кажуть, проти них почали війну, інформаційну, тому й вакцина затримується. І тут справжня Санта-Барбара. За версією держпідприємства медзакупівлі, сюжет такий. Вони нібито вели переговори з виробником X про вакцину по $3 за дозу. Аж тут втрутився міністр Степанов, поставив усе на паузу і заявив, Україна купуватиме китайський Сіновак за майже $18. Ще й не напряму, а через посередника, харківську компанію Лекхім. Медзакупівлі обурилися і подали заяву в НАБУ. Сюжет від МОЗ геть інший. Там саме медзакупівлі звинувачують у зриві й некомпетентності. А щодо розслідування, то рівно тиждень тому Максим Степанов у нашій студії говорив таке. Використовуючи, тобто, свої якісь там політичні амбіції, якісь там ці речі і тих, хто розбурхує ці справи, це все псує імідж України. Бо це перетвориться в черговий пшик. Розслідування поставкам не перешкода, а от до контракту з китайцями справді чимало запитань. Це вже говорять антикорупціонери, бо під коронавірусний шумок медикаменти купують швидко і часто непрозоро. Можна домовитися про будь-яку ціну, укласти контракт, завтра це заплатити і фактично на рівні законодавства це дозволено. Якби ж Київ заздалегідь уклав із десяток договорів, можна було б обирати дешевий і кращий препарат. А в нас контрактів лише два, якщо не брати до уваги індійський, та й ті підписані запізно. І винні в цьому і МОЗ, і медзакупівлі насамперед, тому що між собою не змогли домовитися. Через чвари, причому такі політично зумовлені між маленьким чиновником проти великого чиновника, ми отримуємо здачу національних інтересів. Поставки вакцини з Китаю застрягли у чварах. Відправку Пфайзера гальмує сам виробник і міжнародний донор Ковакс. Не були готові мощності Пфайзера для того, щоб покрити таке кількість запросів, які є на цю вакцину. Тож тепер усі сподівання на британську вакцину AstraZeneca та її індійський аналог Covishield. І це вже схоже на трагікомедію, бо після всіх перипетій охочих робити щеплення взагалі може не залишитися. Оскільки довіра до вакцинної кампанії стрімко падає. Нині не бажає щепитися кожен другий. Фільм під назвою «Вакцинація по-українськи» розтягнувся на цілий серіал, від якого глядач уже стомився. Тож чи купить знову квиток, лише йому вирішувати. Анна Філь, подробиці тижня, телеканал «Інтер». І вся оця епопея з вакцинацією відбувається на тлі нового спалаху ковіду в Україні. В Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Там рекордна кількість хворих. Місцеві посадовці впевнені, це результат новорічних гулянь та карантинних послаблень. Тож зараз там обмеження посилюють. На Буковині вже перевели дітей на дистанційне навчання, а на Прикарпатті розгортають блокпости і закривають ресторани та розважальні заклади, бо місць у лікарнях уже не вистачає. Побільшало тяжких хворих. На Івано-Франківщину цього тижня терміново прилітав головний санітарний лікар, а кілька днів тому в Боргочанах почали розгортати перший в Україні мобільний госпіталь для ковідних пацієнтів. А поки ми боремося зі спалахами та чекаємо на старт вакцинації, деякі країни щепили вже майже половину свого населення. Попереду планети всієї Ізраїль. Тут щодня вакцинують по 150 тисяч людей. Уже щепили половину населення, а чверть отримали вже по дві дози. На другому місці – Об'єднані Арабські Емірати. Там кожен третій із уколом. До речі, такі темпи вразили Володимира Зеленського. Після візиту в Дубай він доручив МОЗ та МЗС створити робочу групу для обміну досвідом з Еміратами. Активно вакцинуються від коронавірусу і у Великій Британії. У королівстві щепили чверть населення. Це третій показник у світі. У Сполучених Штатах вакцину отримали 45 мільйонів американців, а от серед наших найближчих сусідів лідерами є Польща та Росія. Ну, чому ж ми пасемо задніх? І замість вакцин нам щедро роздають лише обіцянки. Людей ця ситуація відверто дратує. І хоча цей трагіфарс зі щепленням уже став об'єктом жартів та водночас причиною ще більшої недовіри українців до вакцинації. Дратуються, до речі, і депутати. У Верховній Раді дедалі гучніше говорять про відставку не лише міністра охорони здоров'я, а й всього Кабміну. Тож, як уряду отримати імунітет у вакцинному скандалі? Про парламентські плани та рішення Катерина Лисенко. Години на виступи, години на перерву. Так і робочий день минув.
надійшла заява про реальну перерву. А в перервах перелік вимог. Провести позачергове засідання з порядком денним, які реально будуть розглядати всі проблеми по тарифам, корупцію по тарифам. Та монобільшість не розуміє, що від них хочуть, бо ж тарифи – це повноваження Кабміну. Варіант політичної позиції, але з іншого боку, це вже за гранню, коли парламент диктує виконавчій владі, яким чином дійсно здійснювати свої повноваження. А тому про комуналку на порядку денному жодної згадки. Натомість депутати взялися за пошук додаткових грошей у скарбницю. Натисканням кнопки підвищили штрафи за порушення правил дорожнього руху та зазіхнули на податок для Гугла. Ті послуги, які є безкоштовними від Гуглу, від Apple, від Ютубу, вони залишаться безкоштовними. Але ті послуги, за які українці вже платять, ви знаєте, можна на Netflix-ом користуватися за гроші. Ми очікуємо 3 мільярди, від 3 мільярдів навіть на рік надходжень від цього рішення. А ще монобільшості явно не до потрясінь на вулиці, тож вони спростили процедуру розмитнення євроблях. Плюс-мінус 1000 євро доведеться сплатити власникам таких машин, але якщо документ ще ухвалять у цілому. Та серед купи законопроєктів були і політично важливі – закон про державну службу. Він мав би поновити конкурси на посади, які через коронавірус призупинили. Та серед поправок запропонували розширення повноважень для ВО міністрів. Цією правкою виконуючим обов'язків міністрів хочуть повернути ряд повноважень, зокрема, призначення перших заступників, призначення голів державних підприємств. Це закон під одну людину, під Юрія Вітренка, ВО міністра енергетики. Одразу стали обурюватися депутати. Ми взагалі бачимо, як спотворюється закон про державну службу. А зараз у нас виходить, що оці всі статті, оці всі зміни прив'язуються до якоїсь конкретної людини. І зрештою закон ухвалили, але повноваження для ВО не розширили. Спікер документ підписав, а президент ветував. Тому цей документ знову з'явиться у сесійній залі. 12 лютого зупинилось фінансування заробітної плати шахтарів. Вони скоро приїдуть під Верховну Раду, будуть запитувати, де наша зарплата. Відповідно, треба на обмежений період, в цьому випадку 60 днів, дати можливість виконуючи обов'язки підписувати наказ. І ще цілком можливо, що слуги і втретє винесуть на розгляд призначення пана Вітренка міністром. Та після двох провальних голосувань монобільшість не хоче знову осоромитися, тому шукає голоси. Шукає голоси і опозиція, але вже за відставку міністра охорони здоров'я. Що декілька опозиційних фракцій вже підписали і звернулися за вимогу відставки міністра охорони здоров'я. І це той самий міністр охорони, який зірвав переговори з міжнародними виробниками, який до останнього не міг пояснити, яку саме вакцину потрібно завести в Україну, який через особистий конфлікт з державними закупівлями медичними не зміг організувати цей процес. Та головна претензія до міністра – це вакцини, які поки що є лише на словах у щоденних брифінгах. Нам обіцяли кінець січня, потім чітко прозвучала дата 15 лютого. Вакцинації немає і найближчими днями ми розуміємо, що її не буде. І навіть монобільшість давала Степанову термін до кінця тижня, та згодом різку тональність змінили. Ви ж мене на слові теж не ловіть. Я ж не казав про звільнення, я казав про те, що може бути розглянуте питання про звільнення. Ми можемо і обов'язково в будь-якому випадку не про звільнення, а будемо говорити з ними. Та розмова з міністром поки що не вийшло, бо той замість прийти відзвітувати перед депутатами полетів до Індії. Тож удар тримає прем'єр. Уряд та Міністерство охорони здоров'я зробили все необхідне для отримання перших партій безпечних вакцин вже в лютому місяці. Багато країн, в тому числі країни ЄС, стикнулися з новою проблемою зміщення термінів поставок вакцин. Впевнений, що посунуті терміни суттєво не вплинуть на вакцинальну кампанію, і вона розпочнеться найближчим часом. Та обіцянками найближчим часом уряд годує українців чи не щодня. За це відповідає сам прем'єр-міністр, за те, щоб було і фінансування, і технічні процедури всі проведені, і підготовлена інформаційна політика відповідальна. Ми виступаємо за відставку всього правительства. Тому що вона працює без програми, провалила економіку і провалила вакцинацію. Чи почнеться вакцинація на наступному тижні, невідомо. А от Рада вже у вівторок може зібратися на позачергове пленарне засідання. І головне питання – закон про державну службу. Той, який ветував президент. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.
Це подробиці тижня і ось які теми у нас далі. Сучасні роги та копита. Чому українців таємно оформлюють на роботу? І як домогосподарки допомагають сучасним Остапам Бендерам у нечуваних оборудках? Борщ за ціною фуагра. Чому знову дорожчають продукти? І що далі зросте в ціні? Манна пенсійна для обраних. Кому з 1 березня підвищать пенсії? А хто з пенсіонерів залишиться за бортом індексації? Штрафувати по-новому. Конфіскація авто, 12 років в'язниці і арешт на 15 діб. За що тепер каратимуть водіїв та пішоходів? Наступна історія нагадує просто детектив. На околиці Харкова у невеликому сараї, який переробили в маленьку квартиру, ледь зводить кінці з кінцями сім'я з двома дітьми. Хоча за документами податкової родина мала б мешкати принаймні в розкішному пентхаусі. Бо мама одночасно працює на 5 різних фірмах у різних містах і заробляє сотні тисяч гривень. Тільки сама вона про це нічого не знає. Наш Богдан Вербицький почав власне розслідування і з'ясував, що шахраї вигадали новий вид афери – фіктивне працевлаштування. І жертвою може стати кожен із нас. Бажаєте знайти роботу? Та вона сама вас знайде. Жіночка явно живе в селі. Вона керівник у 21 компанії. І керувати ними вона може мимоволі. Я була просто в шокі. Компанія залишиться білою, бо податки сплачені, але... Взимають штраф, який якби я працювала в цих організаціях. А можуть працівника і до в'язниці посадити. Ви акредитовані на виборах народних депутатів. Що таке фіктивне працевлаштування? Ми з'ясували, як це працює. Шукаєте роботу? А ви впевнені, що вже зараз ніде не працюєте, бо... Працевлаштувати вас можуть і без вашого відома. Все, що потрібно – ваші дані, і підтягнути їх можна навіть зі смартфону. Просто вводите потрібні дані, декілька секунд і вуаля – номери телефонів, документів та навіть члени вашої родини. Знаючи все це, шахраї будь-кого можуть працевлаштувати одразу в кілька фірм, на кілька посад та ще й в кількох містах. Було написано куча організацій, вони за мене платять налоги. І, не знаю, я була просто в шокі. Це харків'янка Яна. Торік вона випадково дізналася, що працює на 5 різних фірмах по всій Україні. І всюди отримує зарплату. 9300. А всього в совокупності, от, всього за рік, виходить 155 тисяч. 319. Але пані Яна не отримала ні копійки. Навпаки, втрачає свої гроші через фіктивні роботи. Разом із чоловіком-інвалідом жінка виховує двох синів. У молодшого Єгора проблеми із суглобами. Він потребує постійного медичного догляду. Та коли чиновники дізналися, що жінка оформлена на 5 фірмах, їй негайно скасували більшість пенсій та соцвиплат. Дитяча пенсія входила, потім надбавка по уходу за дитином-інвалідом. І туди включалася, і допомога малоімущим сім'ям. В итоге, получалося, все вместе я получала кожен місяць около 6 тисяч гривень. Далі більше виявилося, що жінка винна державі. Якби я працювала в цих організаціях, і, виходить, одновременно була оформлена як малоімуща сім'я. И поэтому они решили, что я должна им теперь вернуть те деньги, которые якобы я взяла. Загалом 50 тисяч гривень. Щоб зрозуміти, що жінка ніколи не отримувала таких захмарних зарплат і не працювала на 5 фірмах одночасно, треба просто побачити, як вона живе. Невеликий сарай, який кілька років тому переробили на будиночок. Та вже рік величезний штраф щомісяця невеликими порціями відраховують з дитячої пенсії. А Яна добивається відповіді на питання, хто і як влаштував її на ці фейкові підприємства. І найголовніше, навіщо? Це 100 листів відповіді від органів влади. Але... Нет вообще никакого результата. Они пишут, что мое заявление, мою скаргу направили куда-то. Куда направили, не пишут. В связи с ковидом мы не можем провести проверку, чтобы выяснить, что это за организации. В интернете есть их адреса, как бы фактическое там место регистрации. Ось ці компанії. Одна фірма за 250 кілометрів від Харкова в Северодонецьку. Ще 4 за 1500 кілометрів у столиці. Причому всі фірми займаються різною діяльністю.
ким і як працювала Яна, якщо вона весь час живе в Харкові і нікуди з міста не від'їздила? Відповіді на ці питання ми вирішили пошукати в офісах, де й зареєстровані контори. Київ – звичайний двір Хрущівки. Тут має знаходитись компанія, що займається оптовою продуктовою торгівлею. Товариство з обмеженою відповідальністю «Карсі». Чули, є таке? Ні, не чули. Не чула? А ми не чули. А тут взагалі офіси є? Це житловий, може бути, от там щось є, але так я не знаю. Я навіть не знаю. Там є нотаріальна контора. Але в нотаріуса про компанію теж не чули. Це не ми точно. Шукають Стовбуку. Стовбуку теж, одні квартири. Їдемо за адресою іншої компанії. Вона в самому центрі столиці, біля Золотих Воріт. Та про фірму, в якій начебто працює Яна, тут теж не знають. Ні. Не було? Ні. Ми перевірили всі адреси, не знайшли жодної фірми, бо всі вони – це як роги і копита Вільфа та Петрова. Фікція, каже детектив Руслан Волго. Але як туди влаштували Яну? Де взяли її документи? Виложили резюме. Им позвонил работодатель, якобы работодатель, и попросил предоставить документы для проверки, про верификацию, проверки ваших данных при устройстве на работу. Ничего вроде сложного нету и ничего незаконного. Або дані можна купити. В одній із соцмереж відкрито торгують даними українців. Ціна питання – 10 гривень та 10 хвилин часу. І пакет документів, щоб влаштувати людину на роботу на фіктивну фірму, готовий. А скільки ж таких липових контор в Україні взагалі? Їх, десь близько 100 тисяч мінімум. У мене по 60, по 70 об'єктів на одній адресі. І це перший показник фіктивності. Ми взялися за вивчення фірм в державному реєстрі разом із Михайлом, фахівцем бізнес-розвідки компанії, що збирає інформацію з держреєстрів про всі фірми в Україні. Він перевіряє, фіктивне підприємство чи ні. Розглядаємо все на конкретному прикладі. У всіх цих компаній один і той же самий номер телефону. Якщо компанія знаходиться за так званою адресою масової реєстрації, умовно кажучи, в одному будинку там 170 компаній. І перевзуваються такі компанії дуже швидко. З року в рік нові назва, сфера діяльності і власники. Вчора в неї по кведу вона торгувала продуктами на базарі, а через день вона вже торгує хімічними газом, мінеральними добривами і такими високотехнологічними або високотехнологічними компаніями. Некоторі спеціально дають свої контактні дані для того, щоб стати директором і отримують за це определене вознаграждення. На мій розрахунковий рахунок, на мою карточку, там ежемесячно приходить зарплата. Олександр працює фіктивним директором. За 5 років встиг покерувати 5 компаніями. Стахановськими методами навіть переробив. Були компанії, які були орієнтовані на аграрку. Є компанії, яких в статуті прописано, що там від канцелярських приналежностей до космічних технологій. Коротше, спеціалісти широкого профілю. Та більшість фейкових фірм працюють за іншим принципом пошуку персоналу. Зачем брати кого-то з вулиці і реально платити зарплату, якщо можна ці ж реальні дані закинути, але зарплату положити собі в карман. Липові працівники, такі як Яна з Харкова, потрібні з багатьох причин. Таку фірму важче виявити податкові і легше провертати маніпуляції з зарплатами. Нагадаю, що тільки одна Яна торік начебто заробила 150 тисяч гривень. Вона мала б звернутися до державного фінансового моніторингу і до податкової стосовно припинення роботи цих компаній. Яна так і зробила, мінімум тричі, але податково навіть не перевірила, чи працюють ці 5 фірм за адресами реєстрації. Тож поки ваша безпека лише у ваших руках та відкритих базах даних. Вашу акредитацію я бачу, як власне, але в інших реєстрах ваша інформація відсутня. Але що ж робити нашій героїні? Як повернути соціальні виплати і довести, що вона не злочиниця, а жертва економічного злочину? Теоретично вирішити проблему може Бюро економічної безпеки, яке створили депутати. От тільки воно поки лише фікція, бо існує тільки на папері, який ще має підписати президент. Богдан Вербицький, Світлана Шакера, Сергій Килимник, Олександр Яновський та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».
Уже з березня в Україні почнеться індексація пенсій. Підвищувати їх планують хоч і скромно на 11%, зате масштабно. Трохи докинути обіцяють майже всім. Якщо ви отримували 3 тисячі гривень, то пенсія має зрости на 330. Щоправда, на індексацію не варто очікувати тим, хто зараз має максимальну пенсію. Наприклад, суддям. Вони і так у середньому отримують майже 70 тисяч гривень. Це, до слова, у 12 разів більше, ніж у військових. Загалом цьогоріч Кабмін обіцяє ще тричі підвищувати пенсії. З квітня перерахують виплати працюючим пенсіонерам. Точну суму назвати неможливо, бо вона залежить від зарплати і стажу. З липня до 2600 гривень підвищать пенсію українцям, які більше 65 років. А тим, кому вже є 80, обіцяють платити 3342 гривні. Ще отримують щомісячні доплати люди старші за 75 і 80 років. По 400-500 гривень. А наприкінці року Кабмін запланував збільшити прожитковий мінімум. Коли пенсії не нагадуватимуть подачки від держави, це запитання ми поставили Юрію Бойко. Він прокоментував нам і інші теми тижня. Знаете, когда вот проходила автоматическая индексация недавно, и когда люди мне звонили, говорили, что пенсия увеличилась на 3-5 гривен, то, в принципе, это было просто издевательство. Пенсии должны быть индексированы как минимум в 2 раза выше официального уровня инфляции. На сегодняшний день это примерно на 15-20% больше. Цинично вот обманывать так людей, когда говорят, что мы там индексируем, и давать какие-то крохи. Вот у нас позиция не изменилась. Меньше платить силовикам, меньше платить разным конторам и больше отдать людям на социальные выплаты. Отставку надо отправлять все правительство, потому что процесс вакцинации – это процесс многовекторный, затрагивающий как минимум 4-5 министерств, и который был полностью провален правительством. Люди уже боятся просто вакцинации, потому что они не понимают, идет разная информация с разных сторон. Всі вже сусідні країни вакцинуються, а у нас йде просто болтовня. В Верховній Раді зареєстровано кілька законопроєктів, які дозволять урегулювати тарифний кризис. Це і зняття НДС з продажі газу, і смішення газів, і газ української добичі повинен йти населенню. Собственно говоря, так і було ще 7 років тому. І всі ці речі повинні бути проголосовані і прийняті парламентом. Тогда парламент покажет, что он заботится о людях. Эти инициативы были сорваны, и вот почему мы инициируем неочередное заседание парламента. Ще однією новиною цього тижня стало масштабне підвищення цін на продукти. Подорожчали яйця, картопля, цукор, олія, борошно. І це при тому, що Україна є одним зі світових лідерів з експорту соняшнику та зерна. Що відбувається з цінами? Чому така екзотична оливкова олія скоро вже зрівняється в ціні з нашою, соняшниковою? Та коли замість борщу і вареників українцям стане дешевше купувати омари і устриці? Все дізнавалася Галина Якушко. Золоті яйця, борошно, цукор та олія. Цукор солодкий, по ціні буде гіркий. Чому стратегічні для кожної сім'ї продукти так додали в ціні? Ну за що жити? Ми з'ясували, з чого складається вартість цих продуктів, що на неї впливає і коли чекати на здешевлення. Ціни на основні продукти харчування продовжують зростати. За останній рік яйця та цукор вже подорожчали вдвічі, олія на чверть, борошно приблизно на 10%. Такі дані Держстату. Але найбільше цінники зросли саме після 1 січня, що так сильно вплинуло на вартість. Пані Віру та пані Анну ми зустріли на столичному ринку. Обоє – дрібні підприємиці. Тут вони скуповуються для своїх кіосків, працюють у селах, кожного клієнта, як і кожну ціну знають на пам'ять. Кажуть, здорожчання сильно вдарило по селянах. Просять, дайте півлітру. От беремо цю пляшку, відкриваємо, півлітрові бутилочки розливаємо і так продаємо ту олію. І так краще беруть. І так краще беруть, не вистачає в людей коштів. Я ж знаю, щоб там, якщо кусочок оставався, то й голубівку покормлять. Розумієте? А сьогодні вона не бере ту лишню хлібину, вона пів хлібинки. Більше муки беруть, самі щось печуть. Да, що менше спрось там на солодку. Більше там маргарин, мука береться. Бачимо, що люди самі більше печуть щось. Схожа ситуація і в Чернівцях. На тамтешніх ринках покупців небагато. І не через мороз чи коронавірус. Людей відлякують високі ціни. Десяток домашніх яєць обійдеться у півсотні гривень.
Ну, я за 45 лишила, то продають по 50. За неділю що зібрала, то продала, і все. То що ж так вплинуло на ціну? Експерти кажуть, найперше – збільшення вартості пального. Ціна на пальне враховується у ціні всіх товарів. Адже для того, щоб курка знесла яйце, їй треба якось обігрівати це пальне, їй треба привозити корм це пальне, цей корм треба виростити, це значить комбайни, трактори теж пальне. Тобто всюди зашита ціна на пальне. Та це не єдина причина. Курячі яйця, вони є в холодильнику чи не в кожного українця. А задумувались коли-небудь ви, чому вони коштують стільки, скільки коштують? Зараз розкаже. То від чого залежить ціна на таке звичне куряче яйце? По-перше, від корму, який їсть курка. Зростає ціна на харчування для птахів, зростає і утримання курей. По-друге, від опалення самого курника. Домашня птиця несеться лише в теплих умовах, отже в курнику має бути постійне опалення. От і виходить, утримувати курку стало задоволенням не з дешевих, бо зросла ціна на зернові та електроенергію. Не на руку зіграла і дуже холодна зима з морозами до мінус 20 градусів. На ринку є яйця, які продають від приватних осіб. Почало холодати, кількість виробництв яєць дуже суттєво впала. Ну, тому що птиця, от якщо вона в домашніх умовах, якщо їй холодно, вона дуже зменшує, ну, просто чисто фізіологічно. Та є і хороші новини. Експерти певні, ціни на яйця з потеплінням точно впадуть. Найімовірніше – у травні. А що ж з ціною на борошно? Нагадаємо, що його вартість за рік зросла на 10%. Справа в тому, що через минулорічну посуху пшениці виростили менше. На неї з'явився попит і, відповідно, виросла ціна. Схожа ситуація із цукром. Минулорічний неврожай цукрового буряка напряму вплинув на ціну. Дефіцит вологи, а цукровий буряк без вологи – це ніщо. Був в багатьох областях цей дефіцит, і тому це вплинуло на урожайність. Ціни і дійсно кусаються. Наприклад, вартість мішка цукру зросла більше, ніж на третину. Цукор зібраний, ясно, що не у лютому місяці і не у січні. А цей цукор, котрий був 600, тепер коштує 980. А цукор ж той самий, що був зібраний восени. Та якщо ви дуже любите цукор і все одно хочете його заощадити, то ставити його в чай менше доведеться ще мінімум рік. Саме тоді ціна на цукор найімовірніше повинна знизитися. Адже цьогоріч очікують на хороший врожай. На відміну від торішньої зими, зараз снігу випало більш ніж достатньо. Земля волога і не дуже промерзла. Минулорічний неврожай торкнувся і соняшників, а отже і цін на олію. До того ж ключову роль зіграв коронавірус. Справа в тому, що Україна – світовий лідер з експорту соняшникової олії. Майже третину у нас закупила Індія, де з початком пандемії олію почали масово скуповувати. От Індія, там майже мільярд населення. І люди, коли це все почалось, біжать в магазин, купують запас олії. Ціна раз і полетіла за останні майже 7 років. Не було такої високої ціни на олії в світі, як зараз. Деякі покупці навіть почали більше купувати оливкову олію. Ціна на неї подекуди зрівнялася з вартістю соняшникової. І тут прогнози невтішні. Чекати на здешевлення соняшникової олії не варто. Вона впаде у ціні хіба що тоді, коли її запаси зі своїх домівок покупці раптом повернуть назад у магазин. А якщо серйозно, то аби знизити ціни, потрібно виробляти більше продукції. Для цього українці мають розвивати власні фермерські господарства та залучати інвестиції. Поки це далека перспектива. Бо через корупцію міжнародні партнери не готові приходити в нашу країну з новими фермерськими господарствами, незважаючи на родючі ґрунти та працьовитих людей. Галина Якушко, Іван Сірецький, подробиці тижня, телеканал Інтер. Порушникам наука, а бюджету прибуток. Депутати цього тижня вирішили протверезити водіїв і значно підвищили штрафи за порушення правил дорожнього руху. Особливо це стосується п'яних аварій, бо ж із цим в Україні ну просто катастрофа. Торік у нас від ковіду померло менше людей, ніж у ДТП. Чи стане закон вакциною сумління для порушників і чому українські суди покривають злочинців на дорогах? Про суворе покарання і м'які вироки. Ірина Баглай. Калюжі крові, сліди шин та осколки скла. Рік тому так виглядало узбіччя дороги у селі Гарбузин. Автомобіль буквально зніс компанію підлітків. В
Владислав і досі шкультигає. Основний удар прийшовся на нього та його 13-річного друга Андрія. Андрій помер у кареті швидкої. А Влад ще лікується. Його рентгенівські знімки красномовніші за будь-які слова. Це перелом правої гомілки, а це перелом правої плечової кістки руки. Це зміщенням. Це той самий автомобіль на штрафмайданчику. Того вечора Віталій Голбан повертався з риболовлі, добряче п'яний. Пізніше в його крові виявили 2,6 проміли алкоголю. Він навіть не пригальмував. Його зупиняли силоміць за півкілометра від аварії. І це при тому, що Владислав, якого він збив, був у салоні, влетів через лобове скло. Я спиною був на передній панелі. І він щось там хотів, чи музику додавати, чи щось, ну, чи додавати, прикрутити печку, щоб тепліше було. І виходить, він так мене штовхнув, а в мене тут був якась перелом цієї руки, мені стало ще больніше. Я йому казав, зупиніться, будь ласка, поможіть мені. Він взагалі ніяк не реагував на мене. Здавалося б, справа очевидна, і водій-убивця має сидіти, але суд триває досі. Віталій Голбан під нічним арештом, фактично на свободі. Батько загиблого Андрія зневірився у справедливості. Суддя казав йому, що це ще поки не доказано, що водій це винен. Це дуже обурило батька. Він не хоче більше туди приходити на ті судові засідання. Зустрітися із Голбаном нам не вдалося, проте його дружина впевнена і без суду. Чоловік не винуватий. Винні діти. Те, що вони йшли не в положеному місці, без супроводу дорослих, в темний час пори, він в стані алкогольного сп'яніння. Що він тільки один в стані алкогольного сп'яніння? А можливо, він це зробив несвідомо, він не хотів вбивати і калічити. Ви так не думаєте, що ви травмуєте психічно мого чоловіка? Прокуратура вимагає суворого покарання. Та чи настане воно? Справу затягує суд. Судовий розгляд призначається вкрай рідко, раз в 2-3 місяці. Довести справу до суду та й добитися обвинувального вироку – це вдається рідко. Хіба розголос допомагає, як у справі Зайцевої з Харкова, або Жалепи, який на Старобухівській трасі вбив майже всю родину. Примерно треть тяжелых аварий с пострадавшими – это пьяные водители. В Украине довольно редко кого-то садят за тяжелые либо смертельные ДТП. Об'їхати покарання по-тихому вдається через затягування у суді. 3 місяці спливло і справу закривали. Якщо у вас був знайомий суддя, то ви могли попросити його, давайте ви справу, де мене арештували за керування тверезому стані, ну, просто потягнемо. 13 тисяч таких справ були минулого року відкладені в довгий ящик. І після того суди казали, що все, час закінчився. Цим законом ми підвищуємо строк для розглядання адміністративних матеріалів по керуванню в нетверезому стані до року. Це заступник міністра говорить про закон, який цього тижня ухвалили депутати, і називає його революційним. Бо силовики не лише підвищили суми штрафів, а й перекрили юридичні лазівки. Скасували такий вид покарання, як перевиховання трудовим колективом. Відмінили поняття «невинуватий» через малозначність. Та й домовитись із постраждалим не вийде. Зараз, якщо особа прийде і буде казати, що я не проти, що звільнили від кримінальної відповідальності того чи іншого, альтернативи нема. Суддя зобов'язаний прийняти такі рішення, які пов'язані з позбавленням волі. Немає варіантів щодо амністії, умов дострокових звільнень. І найсильніше закон ударив саме по алководіях. Отже, піймали за кермом під градусом. Уперше – штраф 17 тисяч і рік без прав. Удвічі більше покарання за повторне порушення. Якщо зловили двічі за рік – 50 тисяч штрафу і конфіскація авто. Відповідати за всією суворістю доведеться вбивцям на дорогах. Покалічив людину – строк від 3 до 8 років. Збив на смерть – до 10 років тюрми. До речі, відмова від тесту на алкоголь коштуватиме тепер 40 тисяч. Як ви бачите, тут кілька полос, а він чомусь оказався в цій стороні. На очах Наталі не висихають сльози. 2 тижні тому на цьому світлофорі у Броварах загинув її чоловік. Його авто на швидкості 160 кілометрів на годину врізалась «Хонда». За кермом був п'яний 16-річний хлопець. Ось у що перетворилась машина Миколи Охрименка. Чи були в нього шанси вижити? Підліток під домашнім арештом і родина загиблого розуміє, за справедливість їм доведеться боротися. Бо про смерть чоловіка дізналися від знайомих, як і про дивні обставини на місці ДТП. Ні міліція, ні скорая, ніхто нічого не сообщав. Хоча при ньому були права. Тітка приїхала сюди на другій машині, відкрила машину, забрала відеореєстратор і уїхала. Домовитись і порішати запропонувала родичка хлопця. Нам пропонували, що оплатимо вам по чекам те, що ви потратили на похорони.
А потом, может быть, что-то постепенно еще будем вам возмещать. Никаких денег мы брать не будем, ничего. Ну, зато они нам напрямую прям так і сказали, що не ви, значить, другие возьмут. Рідні хочуть чесного покарання підлітка. Його повинні посадити. П'яний за кермом – не випадковість. Це рецидивісти. Одні й ті ж самі обличчя із року в рік. Бо ж покарання нема. Протверезити таких водіїв у МВС хотіли ще однією нормою. Поліція повинна мати можливість встановлювати водителя в випадку, якщо потрібно перевірити, він п'яний чи ні. Але нардепи цю норму відхилили. Проте залишили право поліцейських фільмувати весь процес перевірки і затримки порушників та додавати ці матеріали до протоколу. У поміч і система відеофіксацій. До кінця року планують встановити ще 200 камер. Та психологію порушника змінити непросто. Вони сприймають увеличення штрафів як удорожання стоїмості проїзду. Тобто я все одно буду нарушати. Кому закон не писаний, порахуємо бюджет порушника за новими штрафними тарифами. Звичка тервенити за кермом тепер обійдеться у 500 гривень. Стільки ж і за легковажність і не пристебнути ремінь безпеки. Причому пасажири готуйся до розрахунку теж. Забудь котість, їзда без документів, плати 1000. Водіння без прав, діставай з гаманця кілька тисяч. А от якщо вас їх позбавили, а ви все одно поїхали, то одразу беріть 20 тисяч гривень із собою. На 2 роки можете забути про водіння, якщо скоїли ДТП і втекли. Ще й заплатите в 10 разів більше, ніж раніше. Здорожчає і любов до швидкої їзди. Як оцей син нардепа Юрія Аристова Артем? Чи його батько не повідомив, за що голосував і які тепер штрафи? Та хлопець ганяє по Києву на швидкості 140 кілометрів. Ще й відео подвига викладає. Ірина Баглай, Станіслав Кухарчук, подробиці тижня, телеканал Інтер. Ви дивитесь подробиці тижня. Далі поговоримо про низку дитячих самогубств. Дізнаємось, наскільки наші будинки не захищені від пожеж. Взагалі, попереду ще багато цікавого, але після реклами. 5 дитячих життів за тиждень. Хто втягнув підлітків у небезпечні ігри? І як зупинити смертельні експерименти? Бермудський трикутник в українських Карпатах. Чому на горі Гимба регулярно зникають туристи? І дивовижна історія того, хто вижив у полоні стихії. Ексклюзив подробиць тижня. Пожежна небезпека. Чому українські багатоповерхівки горять наче свічки? І хто в цьому винен? Це подробиці тижня. Ми повертаємося у прямий ефір. Події, які назавжди змінили Україну. Революція гідності. 7 років найтрагічнішим подіям на Майдані, коли загинула Небесна Сотня. Та досі крапка в розслідуванні масових розстрілів не поставлена. У Генпрокуратурі вкотре обіцяють, що фінал дуже близько, що вже висунуті підозри і до кінця року завершиться судовий розгляд. Та все це слова. І що стоїть за ними? Давайте разом пригадаємо події, які змінили хід нашої історії. А після Майдану були зелені чоловічки в Криму, анексія півострова і війна на Донбасі, яка попри всі переговори і оголошені перемир'я не закінчується. Ось і останнє перемир'я, яке оголосили влітку і назвали всеосяжним, ворог останнім часом обстрілює щодня. І на фронті про перемир'я вже не говорять, натомість кажуть про стале загострення. Яке воно, покаже наш кореспондент Руслан Сміщук. Фронт знову гримить і гуркоче. Про перемир'я тут напередовій вже й не говорять. Натомість дедалі частіше звучить термін «стале загострення». Прилетіло 2 коп'я, 2 перельоти, 1 недольот. Собиралась працювати мінометка.
по перехвату. Відкрили вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. Вояки розповідають, що якщо декілька тижнів тому бойовики зазвичай обстрілювали їхні позиції зі стрілецької зброї, то потім калібри почали рости і дійшло до реактивних гранат та мінометних мін, які залишають ось такі доволі великі вирви. Це передові позиції в районі Красногорівки. Зустрічають вирвами в мерзлому степовому ґрунті. Вчора по нам був обстріл з СПГ, і оце туди, куди вони попадали. Це розриви від 73 мм осколочної гранати. Військові такі гранати часто називають сапогами. Так от ці сапоги прилетіли серед білого дня, тоді, коли бойовики все-таки намагаються не світитися перед спостерігачами ОБСЄ. Це перший в них був недоліт, других два був переліт. Спочатку вони працювали тільки зі стрілецької зброї та з крупнокаліберних кулеметів. Зараз вони почали застосовувати 120 міномети та 73 міліметри з СПГ по нам працювати. Також і АГСами працюють. Тобто різноманітні види гранатометів. Поки працюємо, чуємо потужний вибух із боку сусідньої Мар'їнки. Це могли так само працювати зі сторони противника 120 міномети. Зазвичай десь в таке время вони починають працювати по населеному пункту Мар'їнка. Потім з часом вони переключаються на наш населений пункт. А це вже передова в районі Горлівки. І тут за доволі тривалий час бойовики знову застосували гармати. Близько 8-ї години 12 штук ми зафіксували прильоти по наших позиціях, по різних позиціях. Гатили одразу по кількох напрямках. Під вогнем опинилося селище Південне та Новгородське. Там лінія зіткнення проходить впритул до вулиць. Перепало і армійцям, і мирним жителям. Близько 3-ї ночі війська супротивника відкрили вогонь по нашим позиціям крупним калібром, артилерією 120-го калібру. Ось такі бачимо осколки, самі воронки. Опущених мін було в кількості до 30. Було виявлено, що працював не один розрахунок мінометної батареї, а два розрахунки мінометної батареї, які вели перехресний вогонь. Цей масований артналіт налякав місцевих, адже вони вже давно такого не чули. Падало дуже тяжело, слышно було. І где-то даже в частный сектор прилетело. Крім того, під вогнем артилерії опинилося і Зайцеве. Це теж горлівський напрямок. А в самій окупованій Горлівці у власному авто намагалися підірвати одного з ватажків-бойовиків на прізвисько Довгий. Довгий, Дуримар – це все кримінальні прізвиська соратника Ігоря Безлера, Сергія Попова, комбата одного з угрупувань бойовиків. У момент вибуху він перебував у машині з дочкою. Обоє зазнали поранень, але вижили. Больной доставлен скорой помощью в состоянии тяжелом, потому что было кровотечение, открытый перелом правого бедра. Після цього вибуху бойовики у своїх медіа розгорнули справжню кампанію з залякування невідворотнім наступом Збройних сил, паралельно збільшуючи кількість обстрілів українських позицій. Давно в такому кількості не прилітало к нам. Цих обстрілів у нас один погибший, двоє ранених. А це тривожний знак, бо скидається на інформаційну підготовку до ескалації. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Відлуння війни чути навіть за сотні кілометрів від фронту. На Львівщині – чергова трагедія. Останні секунди життя двох друзів із Дрогобича зафільмувала вулична камера спостереження. Подружжя зустрілося зі своїм товаришем. Той раптово дістав з кишені бойову гранату, яка вибухнула у нього в руках. Чоловіки загинули, жінка зараз у лікарні. На трагедію вже відреагували в МВС. Мовляв, міністерство та Нацполіція категорично проти легалізації зброї. Зараз у Раді зареєстровані одразу два законопроекти про обіг вогнепальної зброї. Їх мали розглядати в четвер, але відклали, бо одностайної позиції немає навіть у монобільшості.
А от в Америці може початися гонка роззброєнь. Джо Байден проголосив свою чергову ініціативу. Він прагне повністю заборонити продаж автоматичної та напівавтоматичної зброї. Запровадити обов'язкову перевірку будь-якого покупця, а виробників зробити відповідальними за наслідки неналежного застосування. Вільний продаж зброї – проблема, яка розділяє американців навіть більше, ніж політика. А що про це думають ті, хто вижив під час найбільш резонансних масових розстрілів? Дмитро Анопченко розпитав жертв гучних злочинів, про які говорив увесь світ. Звуки пострілів, як і сигнали поліцейських сирен, давно вже стали звичним інтершумом для вулиць американських міст. Саме у Штатах найбільше у світі вбивають з вогнепальної зброї. А 2020-й взагалі був рекордним за кількістю загиблих. Такого не враховує статистика. Це тих, хто під час гучних злочинів залишився живим, але тривалі роки тягне вантаж спогадів, жаху та болю. І для Сполучених Штатів це реальна проблема, адже тут, як і в Україні, так багато людей, які і досі нервово реагують, коли чують гучні звуки машин, не можуть змусити себе бути у людних місцях і не можуть повернутися до нормального життя, адже вони – жертви масових розстрілів, ті, хто вижив. Коли Місі Мендо на кухні готує вечерю для родини, не спускаючи з рук маленьку дочку, вона здається звичайною домогосподаркою, як і тисячі інших в її провінційному містечку. І тільки рідні знають, чого їй коштує цей удаваний спокій. A survivor. I was 14. Я вижила, коли мені було 14. Я щойно вступила до школи Колумбайн і сиділа на уроці математики. Стрілянина в Колумбайні – одне з перших масових вбивств в американських школах, після якого країна і почала посилювати контроль над продажем вогнепальної зброї. Квітень 99-го. Двоє учнів старших класів влаштували масову бійню. До школи вони принесли близько сотні саморобних вибухових пристроїв, кілька рушниць і пістолет. We hear these loud noises. Крики, звук розбитого скла, і вони стріляють просто в нас. І я біжу, щоб врятувати своє життя. Нападники вбили вчителя і 12 однокласників, поранили 23 людини і потім застрелилися самі. Версії десятки. Але за всі ті роки ніхто так і не з'ясував їхні мотиви. Здавалося б, минуло вже 22 роки. Ще трішки і дочка Місі піде в ту саму школу. Але щоразу, варто лише згадати той день, жінку охоплює паніка. In our survivors community, somebody has mentioned... Жертви масових злочинів іноді кажуть про змученість від хаосу, коли почуття притупляються. А в мене навпаки, то апатія, то паніка, і те, й інше. І так страшно стає, коли чую про нові злочини у школах. Кейсі Джонсон багато років не відчувала правої руки. Цей страшний рубець через все плече. Слід від операції, що тривала понад 10 годин. Кейсі була старшокласницею, коли в неї влучили кілька куль під час шкільної стрілянини. Вбивця розстрілював її однокласників, і вона вижила дивом. Knowing my shot was coming next. Я знала, що наступний постріл мій. Він убив хлопчика біля мене, навів на мене пістолет. І пам'ятаю цей страшний звук пострілів. Її рятує син. Турбота про нього відволікає, але вночі постійно сниться. Як вона разом з іншими біжить, як ховається у шкільній бібліотеці, і як біля неї помирають друзі. The PTSD looked like nightmares. Вночі жахи, вдень панічні атаки. Автомобільний сигнал, і я в паніці. Бачу когось у чорному, і все. Бувало, зайду по продукти, а хтось із покупців раптом викличе безпричинний страх. Біжу додому, і цілий день не можу отямитись. Ані психологи, ані розмови з приятелями не допомагали. Виговоритися вона змогла тільки в книзі, яка стала бестселером. Її несподівано відкрила Америці, як багато в країні таких, як Кейсі. Людей, яких формально не вважають жертвами, але для яких той злочин не закінчується. І якщо про шкільні розстріли вся Америка говорить, то про вуличні перестрілки згадують хіба в новинах, та й то двома словами. Ламонт Медлі постраждав саме під час такої. Темношкірий хлопець, неблагополучний район, ще підлітком він зв'язався з криміналом і одного вечора мав прийти на стрілку, коли дві банди влаштували розбірки. I can actually see the shots. Заплющу очі і одразу бачу постріли. Чую звук і відчуваю, що помру. Тяжке поранення було сюди, у стегно, і всі ці шрами – наслідок тієї вуличної стрілянини.
Ламонт відчуває, доля зберегла йому життя не просто так. Тож, вийшовши з лікарні, покінчив зі старими справами і пішов у волонтери. Допомагає жертвам збройних нападів і веде розмови із темношкірими сусідами, які будь-що хапаються за зброю. They know that you've been involved in these things. Вони чудово знають, із ким я був пов'язаний, але все змінив, тому й допускають у своє життя. Сюжет, як у серіалі. Хірург, який оперував містера Медлі, Джозеф Сакран, пішов у медицину, бо в дитинстві теж став жертвою масового розстрілу. 17-річним підлітком він у складі шкільної команди грав найголовніший матч сезону на стадіоні, коли маньяк відкрив вогонь по глядачах і гравцях. Я отримав сліпу кулю в шию. Як нагадування про той час, шрам, який назавжди залишиться у доктора Сакрана, і медичний диплом. Він вирішив, ким стане, щойно вийшов з коми в реанімації. Історії всіх цих людей краще за будь-які аргументи політиків. Дають зрозуміти, чому пів Америки підтримали зараз антизбройну ініціативу Байдена. Зараз 4,5 мільйони підлітків живуть у будинках, де зброя лежить на видноті. The main thing is trying to find. Не стане пропозиції, не буде й попиту. And it's not over in 2 weeks when the... Вже за 2 тижні після чергового злочину медіа перестають про нього говорити, але життя тих, хто був його частиною, змінюється назавжди. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу Інтер. Це подробиці тижня, і ось які теми обговоримо далі у програмі. 5 дитячих життів за тиждень. Хто втягнув підлітків у небезпечні ігри? І як зупинити смертельні експерименти? Бермудський трикутник в українських Карпатах. Чому на горі Гимба регулярно зникають туристи? І дивовижна історія того, хто вижив у полоні стихії. Ексклюзив подробиць тижня. Медикаментозне отруєння дітей у Боярці та Умані і трагічні падіння підлітків із висоти у Києві та Кропивницькому. Що відбувається? Це драматичний збіг, чи в країні почали діяти нові віртуальні групи смерті? Будемо розбиратися і спершу матеріал Інни Томіної. Небезпечні ігри з медикаментами і фатальні кроки у безодню з висоти. Статистика дитячих смертей та самогубств останніми днями шокує і лякає. Хороша була, така тихоня, ну, нормальна була, не знаю, може якась ссора. Я її вчора бачила, вона була нормальна, улыбалась, ходила в школі. А сьогодні ми коли узнали, ми в шокі. Так однокласниці говорять про Вікторію. Дівчинці було лише 15. Цього тижня вона випала із загального балкону 15-го поверху свого ж будинку. Квартира, у якій Віка жила з бабусею, розташована на 10 поверхів нижче. У її кімнаті все є. Я сьогодні була перший раз. Там комп'ютер, там все, і крісло, і все нове, все чистеньке, все нове. Я не можу вам сказати, я не знаю, що сталося з дитиною. Поведінка Віки підозрілою не була. Знайомі кажуть, що вона сумлінно вчилася, була привітною. Що стало причиною трагедії, розслідують у поліції. Справу кваліфікували як умисне вбивство. Так, серед інших розглядається версія самогубства. Однак слідчі не відкидають і схиляння до самогубства, приміром, у соцмережах. І це чи не 10-й подібний випадок, коли діти викидаються з вікон. Останній випадок сьогодні. У Кропивницькому з 7-го поверху недобудови випала 14-річна дівчина. І вік і спосіб загибелі у цих випадках схожі. І ця трагедія не лише в Україні. В Росії теж хвиля підліткових смертей. Їхні родичі говорять про так звані групи смерті в соцмережах або кураторів в інтернеті. Чи так це має з'ясувати кіберполіція? Як і те, чи справді в Україні з'явився новий небезпечний тренд – пігулковий челендж? Містечко Боярка, околиці Києва. Дві семикласниці в туалеті ліцею випили по 40 таблеток спазмолітиків. Препарати купили в найближчій аптеці. Серце однієї з дівчат зупинилося миттєво. Іншу врятували медики. Дівчинці стало краще. Вона може перебувати вже не в відділенні інтенсивної терапії, а у відділенні для дітей. Дівчинка перебуває з мамою. Сьогодні з дівчинкою почали працювати психологи. Що це було? Спроба подвійного суїциду чи намагання привернути до себе увагу? Перше, що дівчинки могли подражати, совершая суїцид. Да, могли. Друге, суїцид мог бути
искренним и совершенно четким мотивом уйти из жизни. Но опять-таки, очень редко он бывает искренним у двоих людей сразу одновременно в этом моменте. Та за версією поліції, це було таки наслідування. Мовляв, дівчата напилися пігулок через відео в тіктоку. За інформацією, наданою у відео, було вказано, що треба вжити 40 таблеток цього препарату і подивитися на результат. Дівчата вирішили поекспериментувати на собі ефект від цього препарату. Чи справді було таке відео, чи після трагедії його почали затирати – невідомо. Принаймні у школі про такий челендж більше ніхто не чув. Тисячу разів пролистувала тікток, і там пусто було, ніяких от этот, випій 40 таблеток, узнай, що буде, і зніми це на камеру. От такого не було. Відео, може, і не було, а от послідовники боярських дівчат з'явилися. Наступного дня у Києві отруївся медикаментами 15-річний хлопець. А в Умані пігулок наковталися троє школярок. Дівчата вирішили провести експеримент після перегляду новин. І соціальні мережі, кажуть поліції, тут ні до чого. Дану версію відкинули, бо з'ясували от такі обставини сімейного, ну, тобто родинного характеру та такі, як сказати, проблеми в коханні дівчаток. Бездумна цікавість, чи спланований суїцид. Хай там як, та відповідальність лежить і на дорослих. Найперше питання – чому підліткам вільно продали пігулки? Та ще й таку кількість. В Умані налаштовані радикально – заборонити в містечку аптекам продавати ліки дітям. А що ж до решти регіонів? В Україні нині жодних вікових обмежень нема. Щоправда, провізор має уточнити в дитину, кому і навіщо та купує ліки. Але чи діє це правило на практиці? Я вважаю це неправильно. Треба ці моменти з батьками обговорювати. Мене мама, якщо вона може попросити, якщо вона хворіє, тільки якщо вона просить. А так я сама не ходжу до аптеки. Аліна та Каріна – дві столичні школярки, які це перевірять на наше прохання. Спазмолітики, якими отруїлися діти в Боярці та Умані, наші героїні виносять уже з першої аптеки. Пігулки їм відпустили мовчки. Нічого не сказали. Просто продалися. Да. Нічого не спросили. Звісно, ліки з дитячих рук ми забрали, але така безконтрольність продажу вражає, бо важко уявити таку ж ситуацію в Європі. Там такого препарату без рецепту неможливо купити ні дітям, ні дорослим. Перевіряємо. До аптеки посилаємо сина нашої брюссельської кореспондентки Олени Абромович Велеса. Доброго дня. Мені потрібен... Це для вас? Це для моєї сім'ї. Для сім'ї? А рецепт у вас є? Ні. Взагалі-то потрібен документ від лікаря для купівлі такого типу медикаментів. Інакше ніяк. Дітям ми можемо продати парацетамол, можемо дати льодяники для горла або краплі для носа. Ще крем для тіла чи від засмаги, але серйозніші медикаменти в жодному разі. Схоже, після хвилі отруєнь і в Україні випишуть рецепт безпечного продажу ліків. У парламенті хочуть дозволити підліткам купувати лише вітаміни. Але поки це лише плани. Інна Томіна, Олена Абрамович, Олександр Васильченко і Станіслав Кухарчук. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Розібратися глибше в цій проблемі мені допоможе Богдан Петренко, відомий конфліктолог, гість подробиць тижня. Пане Богдане, я вас вітаю. Вітаю. От як ви можете пояснити цю низку дитячих самогуб за останні три тижні? Що ми спостерігаємо? Це просто фатальний збіг, чи все ж таки варто прислухатись до тих фахівців, що б'ють на сполох і переконують, що цілком ймовірно, що синій кит міг повернутися в інтернет, але вже під виглядом іншої якоїсь гри? Ви знаєте, я не хочу насаджувати паніку, і ми повинні розуміти, що проблема дитячих самогубств, вона існувала в 19-му році, в 20-му році, в 18-му. Вона існувала в 18-му столітті навіть, ця проблема. І, на превеликий жаль, цю проблему досить складно вирішувати. Навіть якщо ми побачимо, подивимося на літературу початку 19-го століття, то ми побачимо, що дуже багато було про так звані клуби самогубств. Да? Тобто я провожу паралелі з цими групами, які нібито чи існують, чи не існують, достеменно невідомо в інтернеті. Тож Льюіса Стівенсона, там є клуб самогубств, можемо згадати Фандоріна, вибачте, там теж у нього є одна з книжок про клуб самогубств. Проблема в тому, що, мені здається, зійшлося дуже багато факторів в січні, в лютому цього року. Насамперед,
як на мене, якщо ми говоримо про Україну, то тут ми ще не вивчили проблему, яка нам склала карантин, який нам надає, які соціальні наслідки карантину, коли люди фактично ізолюються одне від одного. А що штовхає цих підлітків? Да? Давайте подумати. Ну, насамперед, відсутність нормального спілкування. І мені здається, що от карантин якраз він і породив певні проблеми, тому що проблеми зростання кількості самогубств, воно почалося в минулому році. Що стосується цього року, то тут зійшлося дуже багато моментів. По-перше, День Святого Валентина, він завжди був критичним. Тобто він критичний для дорослих, він критичний для дітей, особливо для підлітків. Які тобто це свято може закінчитися, і трагедію часто не закінчує. Які переживають там перше кохання. Взагалі підлітки зіштовхуються з проблемами вперше в житті в своєму. Так? І їм необхідно з кимось переговорити. І коли в них немає контакту з іншими людьми, то, звичайно, це наштовхує їх на такі летальні, скажімо так, ходи, як самогубство. Тобто системності зараз в цих смертях ви не бачите, зрозуміло. Є проблема, є ще одна проблема, про яку варто звернути увагу, це так званий ефект Вертера. Це коли відбувається самогубство, про яке публічно говорять, так, то діти починають його наслідувати. Не тільки діти, дорослі навіть починають наслідувати. Ну, тут розумієте, тут дилема. Ми розуміємо, що ми можемо запустити, ну, можемо посприяти ось цьому ефекту наслідування, так? Але ж і не говорити про це не можна, тому що ми вважаємо важливим дуже попередити батьків, які дуже часто не звертають уваги на те, що твориться з їхніми дітьми. Як тримати цей паритет? Ну, я принаймні не знаю. Взагалі, от ви говорите, що дитяче самогубство – це явище, не хочеться говорити звичне, але яке зустрічається все ж таки, так? І минулі роки. Які цифри ви можете назвати? Ну, наскільки це розповсюджене явище в Україні? В Україні, якщо можна порівняти зі світом. Знаєте, якщо ми говоримо про статистику, статистика не дуже висока порівняно з дорослими самогубствами. Якщо дорослих у нас, слава Богу. Да, слава Богу. Якщо дорослих у нас від 5 до 9 тисяч відбувається на рік, то дитячих від 100 до 200 сотень. До 200, вибачте. Але проблема ж не тільки в кількості, та проблема в тому, що кожне життя – це безперечно, це трагедія. Якщо ми говоримо про статистику, то ми можемо побачити, що, умовно кажучи, коли почалася війна, так, то кількість самогубств в Україні зменшилося. А от коли вже закінчили, ну, коли вже ми перейшли, ми звикли до цього моменту, да, от вона чомусь почала зростати. І знову ж таки, я говорю про кризу, яка відбувається в країні, про кризу навіть в стосунках між батьками і дітьми, тому що батьки і діти, вони віддаляються одне від одного. Покоління віддаляється, і батьки не спілкуються з дітьми, діти не спілкуються з батьками, і діти між собою навіть дуже рідко спілкуються. Зрозуміло. Ми розуміємо, що батьки дуже багато можуть зробити, аби таких трагедій не відбулося. Що може зробити держава? Державна програма попередження суїцидів, як дорослих, так і підліткових. Чи вона існує, чи гарно вона працює, і чи взагалі здатна будь-яка держава превентивно захистити людей від такого кроку? Як такої цілісної програми, звичайно, не існує. Не звичайно, а на превеликий жаль, не існує. І ми маємо говорити насамперед не стільки про програму захисту від суїциду, а про програму повернення жаги до життя, скажімо, цих дітей. Тому що якщо дитина здійснила спробу самогубства, то з цією дитиною працює психолог. Але є проблема з іншими дітьми, як працювати. Да? Якщо з дітьми ще простіше якось, можна через школу там, якісь там уроки проводити, то як працювати з батьками? Тут величезна проблема. І я гадаю, коли ви говорите про відповідальність засобів масової інформації, то тут якраз є величезна відповідальність засобів масової інформації, коли вони пропагують батьківську любов. Не в тому, щоб гроші дати, да? Бо дехто вважає, що просто дати гроші достатньо для того, щоб забезпечити дитину і все. Ні, дати любов, щоб дитина відчула, що вона любима за будь-яких обставин, незалежно від того, що власне, давайте саме це зараз і закликаємо робити всіх батьків, які нас зараз дивляться. Я дякую вам за цю розмову. Конфліктолог Богдан Петренко відповідав на мої питання. Дев'яту добу в Карпатах триває рятувальна операція. У повітря підняті гелікоптери. Гори прочісують щонайменше 60 рятувальників і волонтерів на потужних позашляховиках. Шукають столичного туриста, який під час катання на лижах загубився на горі Гимба. Чому її називають Бермудським трикутником? І як там вдалося вижити українському Гью Гласу, якого шукали 5 днів? Розбиралися Мар'яна Мартин та Жанна Дочак. Величні і прекрасні. Туди відкривається наш шикарний вид. Карпати приваблюють, не відпускають і випробовують. Дуже небезпечно. Двоє друзів, киян Сергій та Олексій, вирушили сюди, на Закарпаття, підкоряти вершину Гимба. Без спеціальної підготовки у лавину небезпеку та хурделицю вони пішли у фрірайд. Тобто кататися гірським бездоріжжям. Воно, здається, не дуже все страшно,
І все це може трапитись з кимось іншим, але не з тобою. Це може статися з кожним. Товариші блукали Карпатами добу, йшли вздовж річки і нарешті побачили сліди авто та людей у гору. Вони вирішили, що знайшли вихід у село і звернули зі шляху. А це була найбільша помилка. Я побачив, що на телефоні з'явилася мережа, якась така слабка, і отримав повідомлення про те, що нас шукають і треба телефонувати 101. Я почав кричати Олексію. Олексій, Олексій, Олексій не відповідає вже. Сергій довго гукав друга та зрештою рушив далі. Один. Чоловік думав, що ця мандрівка – остання у його житті. Та через добу його знайшли рятувальники. Олексія ж шукають і досі. Розділимося, наприклад, на три групи. Провіриш цей лавінозбор зі сторони Ісків. А ти, Вася, провіриш зі сторони села Буковець. Пошуки рятувальники починають із планування. Діляться на команди і рушають. Все, готові? Готові. Виходимо. З рятувальниками йдемо й ми. Василь Райчинець, командир загону, веде на низькі схили, аби не ризикувати нашими життями. Йдемо вже десь близько години. Рухатись доволі складно, тому що як такої стежки немає, тому варто йти дуже обережно, аби не провалитися в сніг. Я вам скажу, на вулиці десь близько мінус 10, але так як ми рухаємося, не є холодно. Туристам варто подбати про те, що якщо ви заблудилися, не треба зупинятися. Для мене похід у Карпати – це пригода. Та я пробула там менше 2 годин, а рятувальники шукають інколи й більше – добу. Ось так виглядають ноги рятувальників після пошуків. А це фото волонтера, який до них долучився. У рюкзака гірників – все необхідне спорядження. З його допомогою перевіряють кожен замет. Сугроби перевіряємо за допомогою лавинного щупа. Якщо ми, наприклад, на щось натрапили, так потім треба лопатою це все відкопати. Усі рятувальники – досвідчені гірники. Та Карпати забирають навіть таких. Кілька років тому Василь Райчинець під лавиною втратив наставника. 3 лавина забрала, а я лишився наверху. 2 залишилися живі, викопалися, а 1 помер. Повертаючись до пошуків туриста Олексія, його шукали рятувальники із 2 областей, волонтери та лісники. 7 днів прочісували гори із землі, із неба. Шукали із металошукачами, із спецтехнікою. Та марно. Для гірників досі секрет. Де Олексій? Нема ніяких зацепок, щоб було десь лижа або палка його. Нічого немає. Село Пилипець. Тут і розпочали свою мандрівку туристи із Києва. Без підготовки, ще в негоду. Хто підняв їх на гимбу? Треба на підйомнику піднятися, і там є хлопці, які можуть підняти. Як потрапити на гимбу, тут знає кожен. Сідаємо і ми на підйомник. Подивіться, яка тут краса. Ну це просто дух захоплює, чесно. Кисельний витяг у Пилипці піднімає туристів на гору високий верх у 1200 метрів. 17 хвилин і ми на горі. Піднялися, а тут, як бачите, хуртовини і просто страшний туман. Позаду нічого не видно. Густий туман і вітер, який пронизує до кісток, для мене це вже екстрим. Ще екстремальніший відпочинок пропонують водії снігоходів. Куди угодно, можна доїхати куди угодно. Навіть туди, куди не треба. Та переконують, дотримуються всіх засобів безпеки і тому сьогодні на гимбу нас не відвезуть. Але туристи Олексій і Сергій на гимбу рушили не снігоходом, а на ретраку. Ось, власне, ми і знайшли парковку, ось цих ретраків. Бачимо тут 2 машини. На такому транспорті туристи з Києва і піднялися ось туди вгору, на гимбу. Такі підйоми – місцевий бізнес. Чи є він законний і як стежить за безпекою, нам з'ясувати не вдалося. Бо відколи заблукав Олексій, водії ретраків займаються тільки своїми обов'язками. А це підготовка і розчистка лижних трас. Побачити гимбу ми змогли хіба на фото. Місцеві ці вершини називають Бермудським трикутником. Одна з найпотужніших пошукових операцій тут була 2 роки тому. Ігор Гриб.
Грищенко. Це ім'я рятувальники запам'ятали на все життя. Прізвище цього відчайдуха сноубордиста лунало з усіх телеканалів. У Карпатах шукають лижника, який заблукав у різдвяну ніч. Його шукали майже 5 діб. І знайшли живим. Дуже страшно. І ніколи не робіть дурниць. Ніколи не може робити дурниць, тому що дурниця може коштувати життя. 2 роки по тому ми зустрічаємось з Ігорем. Прикарпаття. До засніжених гір курсує невпинний потік машин. Від селища татарів до найближчого схилу рукою подати. І саме тут, в одному із готелів, зупинився наш український Гю Глас. Як одноіменний герой фільму із Леонардо Ді Капріо. Доброго дня. Доброго дня. Приємно. У порятунку Ігоря, певно, мало вірили і самі рятувальники. На 20-градусному морозі по пояс у снігу без їжі і спорядження. Більшість не протрималося б і доби, а він зміг 5. Перший і єдиний на всі Карпати. Ігор пам'ятає все до дрібниць. Як, незважаючи на шторм, із товаришем піднявся на гимбу, як вони заблукали, а згодом загубили один одного. Я коли йшов, я не знав, куди я йду. Я просто йшов, тому що я розумів, що якщо я зупинюся, я там лишусь. Ігорю 36, його батьки – професійні альпіністи. Сам він осідлав лижі у 13. Згодом захопився фрірайдом. Гора Гимба ідеально під це підходила. І коли почали підійматися, почало затягувати туманом все. Перша помилка, що ми не почали спускатися. Ігор пригадує, його валила з ніг неймовірна втома. І дуже хотілося спати. Та він добре знав, що якщо засне – це кінець. Потім я якось так навчився спати по 15 хвилин. І кожні півгодини там максимум я прокидався і робив всі вправи. Він мав лише запальничку, пив Ігор із гірської річки. А тим часом рятувальники шукали Ігоря із землі та повітря. Сам Ігор зізнається, надія вижити згасала. Єдине, що тримало – згадка про дружину та донечку. І раптом він натрапив на хатинку лісника. Там уперше відігрівся та зумів телефоном передати координати. Біг там біля печі і бачу, блимання ліхтарика. Я одразу розумію, що це за мною вже йдуть люди мене спасати. Ну і приходять і кажуть, з днем народження. 10 лютого ми другий день народження. Ці кадри порятунку облетіли всю країну. Знесиленого і ледь живого лижника доправляють до лікарні. А це його перше інтерв'ю. Найбільше мріє, питають колега ваша. Зараз. Жити. Ігор уважно стежить за пошуковою операцією Олексія на Закарпатті. Ну, я дуже сподіваюся, що все-таки його знайдуть живим. І я дуже сподіваюся, що хлопець все-таки бореться за своє життя. Чи закінчиться історія Олексія теж так щасливо, не знає ніхто. Бо вічні гори не пробачають миттєвої легковажності. Мар'яна Мартин, Жанна Дучак, Юрій Ковальов, Зіновій Автанас. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Сподіваємося, що загубленому туристу таки вдасться вижити, і рятувальники його відшукають. А от у Міністерстві охорони здоров'я винайшли спосіб, як врятувати тисячі українців, які після ковіду знову потрапили до лікарень із ускладненнями. Максим Степанов доручив розробити спеціальні програми реабілітації для таких людей. Це сталося, до речі, всього за кілька днів після того, як міністр побував у нашій студії. І тоді ми показували сюжет про страшні наслідки для організму, які викликає коронавірус. А в лікарнях досі нема ані відділень для постковідних хворих, ані центрів реабілітації. На щастя, нас і медиків у МОЗі почули. І як саме держава допоможе тим, хто перехворів на ковід, ми попросимо роз'яснити члена групи, що буде розробляти стратегію реабілітації, голову Офісу реформ Академії меднаук України Ірину Сисоєнко. Пані Ірино, я радий вас вітати. Добрий вечір. Пані Ірино, ну от ми бачимо, що ковід ослабив здоров'я багатьох людей. Чи є в пріоритеті у держави завдання з відновлення здоров'я та реабілітації тих, хто вже перехворів?
Лікарі інфекційних лікарень говорять про те, що пацієнти, які виписуються після ковід, кожен з них потребує реабілітації. Після тяжкого перебігу хвороби безпосередньо потрібна реабілітація органів дихання, реабілітація опорно-рухової системи, також серцево-судинні ускладнення. Це те, що потрібно майже кожному пацієнту, який перехворів на ковід. Навіть ті пацієнти, які в легкій формі перенесли це захворювання, вони також скаржаться на зниження працездатності, на депресію, на важкість всіх питань, які стосуються нервової системи, також є порушення пам'яті і так далі, так далі. Тому COVID-19 – це те, що буде потребувати протягом тривалого часу постійної реабілітації і відновлення стану здоров'я. Тому це має стати пріоритетом. Питання відновлення, питання реабілітації має нарешті з'явитись в Україні і не лише хворим після COVID-19, а взагалі як система комплексна система для всіх людей після травми, після ДТП. Ну, а зараз це дуже актуально для пацієнтів після ковід. Ну, чому ви увійшли в робочу групу МОЗ за напрямком реабілітації ковідних хворих, я розумію, тому що ви президент Всеукраїнської асоціації, щоб не помилитись, прочитаю, фізичної медицини, реабілітації і курортології. Які плани в цьому напрямку тоді, враховуючи ваш досвід? Так, як президент Всеукраїнської федерації, я приймаю участь також у співпраці з міжнародними асоціаціями, профільними з реабілітації з різних країн світу. І сьогодні ми бачимо досвід тих країн, які дуже активно залучають до відновлення стану здоров'я санаторно-курортні заклади. Тому що реабілітація органів дихання, фіброз легенів, все інше – це якраз те, що може бути дуже доступним для українців в форматі санаторно-курортних закладів нашої держави. І в нас є чудові санаторні комплекси, чудовий природний ресурс, яких немає в інших країнах. І ми маємо зараз якраз в робочій групі, я маю намір дуже активно працювати з цим, щоб безпосередньо залучати санаторно-курортні заклади до реабілітації після ковіду. Також важливим є створення безпосередньо протоколів з реабілітації і частину послуг з медичної реабілітації в умовах закладів, коли це ускладнення, інсульти, інфарктів мають бути фінансовані Національною службою здоров'я. Ну, можливо, цей шанс дати друге дихання тим санаторним закладам, які у нас в занепаді зараз так, знаходяться. Так, це дуже важливо. У нас таких дуже багато, до і речі. І саме зараз на це і, можливо, є зараз час їх і рятувати, до речі. Ну, і головна категорія тих, хто потребує відновлення, це все ж таки медики, погодьтеся зі мною. Вони перехворіли. Чи є розуміння, що ми можемо зробити для збереження їхнього здоров'я? Так, майже 45 тисяч медичних працівників перехворіли на COVID-19. І ми всі розуміємо, що вони захворіли під час виконання своїх професійних обов'язків. Тож Академія медичних наук і Інститут медицини праці, там, де я безпосередньо зараз працюю, має клініку професійних захворювань. І я думаю, що це має бути спільною програмою між Міністерством охорони здоров'я. Ми будемо це ініціювати і Академією медичних наук для того, щоб якраз саме медичні працівники мали можливість в умовах цієї клініки повністю пройти обстеження і подальше лікування. Тому що відновити стан здоров'я медичних працівників, реабілітувати їх, мені здається, що це є стратегічною задачею всієї країни. Ну, і якщо коротко підсумувати всі ваші плани, як ви вважаєте, на сьогоднішній день наша медична інфраструктура, ті самі санаторії, так, може впоратися з цим самотужки? Чи все ж таки без додаткового фінансування тут не обійтись? Однозначно потрібно фінансування, однозначно має бути окрема державна бюджетна програма, якраз що стосується реабілітації і відновлення пацієнтів, перехворілих на COVID-19, і однозначно це має бути комплексна єдина система і стратегія. Зрозуміло, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що на мої питання відповідала голова Офісу реформ Академії медичних наук України Ірина Сисоєнко. Ви дивитесь подробиці тижня, і ми зараз перериваємось на коротку рекламу. Не пропустіть, тому що далі я розкажу вам, зокрема, про непожежну безпеку, чому ви не можете бути впевненими у своїх будівлях. Вони, до речі, зараз горять, наче свічки. Це дуже цікавий матеріал. Дочекайтеся. Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі.
Скандал із тарифами таки підштовхнув Кабмін до реформ. Але замість навести лад із захмарними платіжками, уряд вирішив, що треба більше контролювати якість комунальних послуг. Для цього в Україні створять ще одну інспекцію – житлово-комунальну. Законопроект уже передали у Верховну Раду. Цікаво, що Держжитлокомінспекція у нас уже була. Працювала вона з 2008 по 2011 роки. Ліквідував її тодішній прем'єр Азаров. А от драконівські суми за комунальні послуги держава планує і далі перекривати за рахунок компенсацій і субсидій. На це в бюджеті передбачено 36 мільярдів гривень. От які інспекції в нас точно не допрацьовуються, це ті, які відповідають за протипожежну безпеку. Пожежа в дитячому таборі «Вікторія», пекло в Одеському коледжі економіки та Харківському будинку для літніх людей. За останні три роки ці трагедії змушували плакати всю країну. Потім були гучні заяви урядовців та чиновників усіх рівнів. Обіцяли винних покарати і навести лад з пожежною безпекою. Але будинки як палали, так і продовжують палати. Навіть сьогодні у столиці горів один із гуртожитків. Рятувальникам довелось терміново евакуювати 50 людей. Чому українські багатоповерхівки горять, наче свічки, розбирався Ігор Левинок. Пожежна небезпека українських висоток. Які шанси їхніх мешканців на порятунок? Чому хмарочоси, які народ називає свічками, стають свічками реальними? На прийомі. Будинок у спальному районі столиці. Тут в одній із квартир сталася пожежа. На щастя, без жертв. Та вогонь оголив купу проблем. Майже годину рятувальники розштовхували автівки, аби розчистити шлях для пожежної техніки. Відсутність нормальних паркінгів – то окрема тема. Всередині дим та кіптява. За лічені хвилини чадом заповнилися всі 19 поверхів. Ніяка ні сигналізація, нічого абсолютно не зреагувало. Тобто люди самі почали від угару, від диму прокидатися. Ми покупали квартири в домах бізнес-класу. Це пані Христина. Вона представляє актив цього будинку. Каже, житло нове, 6 років, як здали в експлуатацію, коштує великих грошей. Забудовник обіцяв рай на землі, але в один момент він став пеклом. Ну, знаєте, як ми купуємо квартири, звісно ж, ми ж не вникаємо в ці всі подробиці. От нам кажуть, що система є. Ми бачимо, що у нас на першому поверсі виведені блоки там. Є якісь датчики, ну, звісно, ми спочатку думали, що воно все коректно працює. Ну, вже коли ми почали самі вникати в це все. Стіни, стеля, підлога, тут скрізь усе у сажі. А це свідчить про те, що у приміщенні була висока задимленість, а отже не спрацювала система протипожежної вентиляції. Тобто воно не витягувалось наверх, як положено. Вот, но сквозняком распространялось на все этажи, то есть задымление до самого верха, но все как будто бы есть и как будто бы нет. При этом точно так же у нас нету воды в нашей системе пожаротушения, нету рукавов пожарных. То есть когда у нас случается пожар, пожарные могут рассчитывать только на себя. Але якимось дивом тут з'явилися новенькі, біленькі пожежні рукави. Пожежа спалахнула на 4-му поверсі. Пан Юрій мешкає на 11-му. Ось кадри з камери відеоспостереження. 5 хвилин, і його поверх весь у диму. Родину евакуював пожежними сходами. Питань до ЖЕКу, до обслуговуючих компаній дуже багато. От тільки поставити ці питання – проблема. Це офіс керуючої компанії. Вона обслуговує ЖК «Венеція». Контора – дочірня забудовника. На дверях кольорова картинка. Намальовано все, як має бути. Тут і ремонти, і обслуга житла. Гарно. Обслуговування системи пожежогасіння. Отже, ми приїхали за адресою. Але двері зачинені, висить оголошення «коронавірус», тож спілкування лише телефоном. До керівництва не додзвонитися. Відповідає жінка, каже, вона простий інженер. Не знаю, що там розказують, але я була сама і мені приходилося по профілю бути, то я все бачила. Що ви бачили? І пожежні гідранти бачила, і пожежні рукави. Не знаю, чого там мешканці не бачать. А здесь у нас должны быть пожарные рукава, пожалуйста, любуйтесь. Мозок протипожежної системи. Ось він. У разі пожежі спрацьовують датчики. Вони сигналізують сюди, автоматично вмикається система вентиляції та оповіщення. Так має бути. А насправді...
Ні чорта не спрацювали. Та якби і спрацювала автоматика, дим нікуди б не подівся, каже пані Христина, бо ось як нині виглядають вентиляційні труби на даху. От тут просто розрив. Системи працювали, але ж при пожежі, на жаль, системи повністю не спрацювали. Павло Василенко, начальник райуправління ДСНС, каже, торік його підлеглі були в тому будинку. Дивилися, перевіряли, божиться, все працювало. Тепер буде ще перевірка. Ми можемо проводити перевірку відповідно закону тільки з представником безпосередньо суб'єкта господарювання, який там господарює. Штрафні санкції в нас не дуже великі. Там 175 гривень максимально. Все впирається в гроші, так. Ігор Макарчук, молодий архітектор, тримає стоси аркушів. На них розписані державні будівельні норми, і це тільки розділ пожежної безпеки. Та каже, на папері одне, а в реальності інше. Більшість забудовників, вони економлять кошти на монтажу та зведенні якихось протипожежних систем та, в принципі, якби економлять на будівництві. Смисл у чому? У нас не працює відповідальність. Замість протипожежних систем – декорації. В Україні це норма. Це каже приватний експерт із пожежної безпеки. У Європі без дозволу такого фахівця не здадуть жоден будинок. Я несу повну відповідальність як фінансово, так і юридично. І якщо, не дай Боже, трапляється пожежа, а ще, не дай Боже, якщо є травмовані або загиблі, то однозначно це закінчиться тюрмою. У нас послугами таких фахівців користуються рідко і переважно ОСББ. Ось одне з таких у Києві. Мають результат. Ось так має працювати механізм протипожежної вентиляції. Тут гідранти, пожежні рукави і вогнегасники. Систему полагодили, витратили 150 тисяч гривень. І то було варто зробити. Декілька вже було випадків. Один із співвласників забувся їжу на плиті. І все було в диму. Спрацювали датчики, пішов сигнал. Натомість аудит протипожежної системи в Україні не є обов'язковим навіть під час введення нового будинку в експлуатацію. Пожежники реагують, коли будівля вже охоплена полум'ям. Тож, ваша безпека у ваших руках. Такої думки вже й погорільці з висотки. Перейдемо на ОСББ і будемо самі це робити. Ігор Левенок, Максим Чеблін, Богдан Савруцький. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». І місія, до якої готувалися 10 років. Цього тижня дослідницький апарат НАСА «Персівіренс» успішно висадився на Марс. Відстань до червоної планети марсохід подолав за 203 земні доби. Найдраматичнішими стали 7 хвилин посадки. Носій увійшов у марсіанську атмосферу на швидкості 19,5 тисяч кілометрів на годину. Спустив марсохід небесним краном, після чого відлетів та розбився. А «Персівіренс» зробив перші фото поверхні червоної планети. Марсохід привіз із собою пристрій для вироблення кисню з вуглекислого газу. Його у марсіанській атмосфері понад 95%. Якщо експеримент буде вдалим, це означатиме, що на Марсі можна синтезувати повітря, воду і навіть паливо. А це допоможе у майбутньому колонізувати планету. А ще Персевіренс збиратиме зразки ґрунту, які приблизно у 2031 році доправлять на Землю. Такими були подробиці цього тижня. Я дякую вам за увагу і прощаюся до наступної неділі.